Будь ласка, накорміть мене. Обожнюю цей момент. Столкновення титанів. Прошу не приміняти вогнопальну зброю. Давай. Я правильно зробила, що на цю зйомку вділа декольте. Беріть сало. Боже, люди, буде красиво. Один прийшов лист, це зізнання в коханні мені. Те багато людей кажуть, що я жінка з яйцями. Таку їжу смачну я не їла ніколи. Боже, мені снився такий сон, а потім мене розбудили, нафарбували, вдягли і привезли сюди, щоб навіть я не знала, де ми знаходимося. Але дещо я все-таки впізнаю, тому що це польова кухня, і я її ведуча Оля Полякова! Я продовжую найсмачніший тур, в якому я коли-небудь була. І це не тільки для того, щоб смачно попоїсти, а для того, щоб підбадьорити наших військових. І сьогодні я знаходжуся в одній із частин Національної гвардії України. І мені вже, Боже, як кортить познайомитися з цими прекрасними людьми. Зустрічайте наші команди! Добрий день, хлопці! Доброго дня! Як ви називаєтесь? Військовий МакДрайв. Круто! І капітан Олександр. Скажіть, будь ласка, Олександр, хто з вами буде сьогодні грати? Дмитро, мій друг, побратим Віталій. Команда номер 2. Скажіть, будь ласка. Патріотична єдність. Круто! І капітан команди Руслан. Скажіть, будь ласка, хто з вами буде сьогодні грати, готувати? Константин. І Денис. В місті служимо 2 роки вже з початку моєї мобілізації. Дуже добре, я обов'язково буду знайомити наших глядачів з вами особисто. Ну що ж, ви вже знаєте правила нашої гри. Наші команди готують по страві. В них на це обмаль часу. Потім глядачі і я куштуємо і голосуємо, в кого була найсмачніша страва. А там, де Spiceland, спонсор смаку польової кухні, там завжди нереально смачно. Перше, що мають зробити учасники, це розшифрувати, яку саме страву ви будете готувати. У вас є, дорогенькі мої, на це 30 секунд. Першою буде грати команда «Військовий МакДрайв». Я зараз вам покажу цей шифр. Вам ні, вам так. І час пішов! Риба. Перша гречана в маринаді. Так, ви вже вгадали? Да. Ви готові? Да. Боже, то ви ще й розумники. Ну то кажіть, що це за страва? Каша гречана. З білими грибами. З ребрами в маринаді. Абсолютно точно. Дорогенькі мої, і я даю вам рецепт. А я поки перейду до команди «Патріотична єдність». Я хочу показати вам шифр. Будь ласка. Засікаємо час. Поїхали. 30 секунд. Курка. Банаш. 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 З бринзи. Медаль. Час вичерпано. Ви готові, дорогенькі мої? Так. Ну що, кажіть. Банаш з бринзою, з генеральським салом та куркою в маринаді. Молодці! І в мене для вас є покроковий рецепт. Будь ласка, знайомтеся. Ця
Сьогодні ми готуємо каші та маринуємо м'ясо. Це рубрика «Золоті хіти польової кухні». І в наших команд є всього 30 секунд, щоб нагрести з цього столу все, що їм потрібно. Ви от Машку ж дасте, коли нам бігти? Я, звісно. Тільки маю чуть-чуть назад, бо як зебри галопу. Хорошо, хорошо, я вже все знаю про це. Подумайте добряче, що саме вам треба, і у вас є на це один, два, три, поїхали! Обожнюю, обожнюю цей момент! Боже, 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 боже. Прошу, прошу не приміняти вогнопальну зброю. За що ви билися? Скажіть, будь ласка, Руслане, за що ви там билися? За перець. За перець? Боже, а що ж ви без перцю хлопців оставили? Ну це ж ваші побратими. Будемо обмінюватися. Це ще одна опція нашого шоу. Якщо в команд щось недостатньо, чи вони забули, вони можуть помінятися. Я вам пропоную все-таки кукурузу поміняти. А вам що? І чеснок. Цибуля і чеснок. Часник і цибуля. Петрушки ще заодно. А ні, петрушка то віддільна буде. Вам знаєте, що треба? Вам треба чорного перцю. Треба чи ні? Ні, ну це не серйозно. Боже, подивіться, яка щедра українська душа. Розумієте? І що, більше не дасте? Це так солідно. Ви знаєте, взяла скільки могла, все-таки я правильно зробила, що на цю зйомку вділа декольте. Я цим зробила вам багато перцю. Дякую. Ви помітили, дорогенькі мої, що у вас щось не вистачає? Для вашого м'ясу у вас не вистачає маринадів. А маринади в нас від компанії Spiceland. І без них у вас ніяк не вийде приготувати смачну страву. Але я просто так вам їх не віддам. Вам прийдеться проявити свої таємні таланти. Дорогенька команда військовий MacDrive. Зараз ви повинні разом сказати свою найулюбленішу українську пісню і почати її співати. Якщо ви заспіваєте одну й ту саму пісню, я віддав вам зразу мої маринади. Поїхали! Один, два, три! Ой, у лузі червона калина! Я впевнена, що кожен українець, якщо йому скажуть про улюблену українську пісню, заспівають саме цю. Тому я хочу вам віддати маринад. Що тут написано? Маринад «Ребра Крафт» і маринад «Медово-гірчичний». Будь ласка, забирайте. Ви виграли. Тепер пограємо з другою командою, яка називається «Патріотична гідність». І у вас таке, хлопці, завдання. Ви повинні разом назвати свою улюблену українську страву. Раз, два, три! Борщ! Я вважаю, що це дуже легке завдання, але ми не хотіли вам, якщо чесно, його ускладнювати, тому що ми хочемо, щоб наші страви були смачні. Тому тримайте ваші соуси від компанії Spiceland. Я засікаю годину і 20 хвилин. Три, два, один, старт! Поїхали! У нас Дмитро нарізає м'ясо. Скажіть, будь ласка, як для вас почалася військова служба? У 18 році я вирішив поміняти трошки щось в житті та пішов працювати військовим. Ще був звичайним водієм, а коли вже почалося повномасштабне вторгнення, тоді вже пішов служити в окремий загін спеціального призначення. А що вас спонукало? Треба швидше закінчувати цю війну. Що б вам хотілося після війни? Своє власне кафе, ресторан. А де ви хочете, щоб у вас був ресторан? Слов'янську. Дома. Слов'янську. Так, для мене дом там. Я дуже вам бажаю, щоб після війни у вас було найкраще кафе в Слов'янську. Я обов'язково приїду коштувати до вас страву. Дякую. Так, хлопці, що робимо зараз?
Нарізаємо цибулю полукольцями, чесник давим. Скажіть, Руслан, будь ласка, що ви робили до війни? Працював в аграрі, головним інженером. Великий агрохолдинг був, близько 200 чоловік підпорядкування було. Ну а зараз сам підпорядкування. А скажіть, а як воно? Командувати людьми, а тепер бути, як то кажуть, виконувати накази? Якось перестраюєшся, перестраюєш сам себе, там, плюс служба тебе перестраює. Ти вже розумієш, що ти не вільна людина, там, ну, а ти військовослужбовець. Давайте я буду вам допомагати трошки. Бо хлопці вже там замаринували м'ясо. Я буду нарізати вам цибулю. Хочете? Так, хочемо. Кольцями, так? А ви знали, що буде війна, чи ні? Та ні, ні. Я знаю, що цивільним було дуже страшно, бо ми зовсім не розуміли, що нас чекає. А які відчуття в військового? Ну, в принципі, те ж саме, що вивчення. Дуже страх, яка люба друга людина. Про що мрієте після війни? Козацька шабля завжди має бути заточеною і готовою до бою. І зараз я хочу провести конкурс капітанів. Капітани Руслан, Сашко, ідіть до мене. Скажіть, дорогенькі мої, знаєте, що таке мусати? Це такі штуки, якими наточують козацьку шаблю. Будь ласка, беріть ножі. У вас є рівно 20 секунд, щоб їх гарненько наточити. Поїхали! Чим гостріший у вас буде ніж, тим краще ви справитеся з наступним завданням. Стоп! Ви не просто так точили ножі, дорогенькі мої, тому що зараз вам прийдеться їх випробувати. Капусту в студію! Змагання полягає в тому, що вам треба буде одним ударом розтрощити капусту навпіл, як голову орка. І секрет в тому, що це повинно бути зроблено на дві абсолютно ідентичні половинки. І хто з вас буде найближчий до результату, той отримає 10 хвилин екстра тайму для приготування вашої страви. Настроїлися, взяли ножі і по моїй команді. Давайте уявимо собі, що це голова ворога. Поїхали. 3, 2, 1. Молодці! Вимірюємо. Ця в нас 638 грамів, а ця половинка 452. Трошечки неоднаково, але яка різниця, на які половинки розтрощиться голова орка, правда? Да. Так, ну що, вимірюємо тепер ваші половинки. 626 і 468. Різниця в команди військовий МакДрайв 213 грамів. В команди патріотична гідність 158 і патріотична гідність в цьому конкурсі перемогла. У нас є лише 10. А ви вже ребра готуєте чи ще ні? Ні, ребра ще нам викидаємо. Блін, вам би цих 10 минут. Гаряче, це не буває. Так, Віталій, чим вам подобається армія? Тому що саме тут я зустрів свою жінку. Я знаю, що ваша дружина з дитиною були в окупації. 24-го на початку війни викликали на роботу. Жінка була в селі. Через декілька днів зателефонувала, сказала, що вже БТР і Кацап їдуть по селу. Та ви що? І потім тільки здали. Я знаю, що жінка з дитиною зараз тут. Так, з двома. Та ви що? У вас дві? Так. Дві доньки? І вони прямо тут зараз? Прямо сьогодні? Навіть цю секунду. Та ви що? А давайте їх покличемо. Привіт! Як тебе звати? Вероніка. Вероніка, а тебе? Настя. Настя, а вас? Таня. Трошечки розкажіть нам, будь ласка, про свого
про свого татуся. Ми його дуже любимо. Він нас ніколи не покидав в біді, навіть в окупації. Він старався знаходити хвилинку. Було тяжко, але він телефонував і старався дізнатися, як ми. Так само, як про коридор, ми дізналися від нього, тому що ніякої інформації не було, зв'язку не було. Скажіть, а де це було? Під Києвом, Богданівка. І скільки ви були в окупації? До місяця. Ми зразу з дому пішли, тому що знали, що по-любому нас здадуть. Угу. Ну, ховалися ми в сусідки. Ну і так виходить, що ми там місяць прожили всі гуртом, а потім виїхали. Страшно було виїжджати, звісно. Ми їхали по дорозі і лежало тіло. Старша питає, кукла, а що казав? Ну нічого, слава Богу, виїхали, все в прошлому. Скажіть, будь ласка, Віталій, що ви будете робити після війни? Залишусь військовим. Військовим будете? Так, да, до пенсії. А яка мрія? Щоб війна закінчилася, діти живі-здорові були. Ми дуже бажаємо, щоб сім'я Віталія і сім'ї всіх наших військових були живі, здорові і щасливі. І миру нам всім. Да. Дякую вам велике. Круто. Я дуже, мені дуже подобається. А є хліб? Дайте хліба. Ні, мені хліба не можна, але сало можна, да? Їсти і без хліба. Так, Костя, а скільки вам років? 25. Це мені було 21. Я якраз день рождения відпразднував. Так. Мама каже, йди розуму наберися. А мама не переживає? О, це дуже, дуже больна тема, вона переживає кожен день. То вона зараз на вас дивиться. Може, скажіть щось мамі своїй? Мам, дякую, що ти мене відправила в армію. Я тебе дуже сильно люблю. Дуже багато молодих людей бояться, не хочуть. Та ну а що, всі бояться. Навіть я зараз боюся на камеру говорити. То страх – це нормально. Бояться треба того, що ти нічого не боїшся. Тоді можна дуже багато чого поганого зробити. В любої людини нормальної є страх. Боже, яке сало смачне. Хлопці, посоліть його, не забудьте. У нас все буде чорт. Ну? Я просто думаю, що вам не буде що солити. Да. Піду тоді подивлюсь, що там у хлопців. Ой, тут красиво, тут вже викладаються ребра. Краса. Ви знаєте, що всі ось сидять хлопці вже за слиною захлинуються. Скажіть? Хочете їсти? Воно виглядає просто фантастично. Ви знаєте, таку їжу, як ось на польових кухнях, смачну, я не їла ніколи. Круто! Денисе, скажіть, будь ласка, чому режисер мені вас підписав як суворий мужчина Денис? Ви рідко посміхаєтесь? Так. А чому? Бо командіроти. Командіроти не улибаються. Серйозно? Так, точно. Я знаю, що ви з Криму. Так. І що у вас багато зараз родичів там ще є. Так, всі так? Родичі там. Ви спілкуєтеся з ними? Ну, спілкуємося, тільки з батьками общаюся по телефону. І угу. А так, ну, більше ні з ким, тому що вважають, що я тут один на Україні, і типу, що я предатель. Ну, я присягу не предав, я в українському народу вірний, і я туди не поїхав. Це вам дуже велике дякую. Скажіть, будь ласка, а є у вас найулюбленіше місце в Криму? Ялта. Ви знаєте, я теж дуже люблю Ялту. І оцей парк у них. Ботанічний сад. Мрія є? Так. Яка? Скажіть. Приїхати в сонячний Крим. І він буде наш. Щоб він був український. Так. Дякую. Клас. Ми зіграємо з тими, хто нас дивиться зараз на Ютубі. Тому, дорогі глядачі, візьміть в руки свої телефони. Що ви будете з ними робити, я вам розкажу трошки пізніше. І зараз я граю з вами. Назовіть, будь ласка, абсолютно будь-який колір. Зелений. Зелений, прекрасно. Вам треба за 30 секунд якомога більше назвати продуктів, який маю зелений колір. Поїхали. Капуста. Огурець. Лайм. Петрушка. Кропачок. Укроп. Укроп. Кінза. Кінза. Киві. Киві. Брокколі. Прекрасно. Яблуко. Всі разом. Все. Кажіть, ви можете разом. Кавун. Цукіні.
Цукіні. Зелений горошок. Зелений горошок. Що ще? Зелений. Так, свіжий. Господі. Сухпайок зелений теж. Сухпайок. Сухпайок. Считається. Скільки? 15. Ви назвали 15 слів. Хлопці, вставайте. Я хочу вас попросити назвати абсолютно будь-яку літеру. Б. Б. Прекрасно. На букву Б за 30 секунд називайте продукти на букву Б. Поїхали. Буряк, баклажан. Банан. Банан. Банош. Банан. Буряк. Бараболя. Бараболя. Біб. Брин. Бринза. Бублики. Булочки. Борошно. Борошно. Батон. Батон. Блини. Блини. Блинчики. Давайте ще. Помагайте. Батат. Батат. Круто. Барбаріс. Барбаріс. Байрактар. Все? Скільки? 17. Прекрасно, дорогенькі мої. Тепер ми беремо 17, доплюсовуємо до 15. Скільки в нас виходить? 32. 32 гривні. Всього треба задонатити на оцей QR-код, який ви зараз бачите. І в нашої Національної гвардії буде трошки кращий настрій, амуніція, чи що вони там будуть собі купляти. Це будуть вирішувати військові. Дякую велике за цей конкурс. Пане підполковнику, де ми знаходимося? Ми знаходимося з вами в тренажерному класі, де в нас знаходяться тренажери Т-72 і Т-64. Тут в нас навчаються наші курсанти перед водінням на справжніх танках. Спочатку вони проходять навчання на тренажерах. Все як на справжньому танку. Такі ж нерівності, як на полігоні, все воно відпрацьовує і відчуваються ями, навіть можна перевернутися, якщо щось не так зробити. Так, серйозно? Так само при пострілі також кабіна відчувається віддач і... Покажіть. Да. Як я виглядаю? Круто. Що? Це треба піджимати? Так. Так. Я лізу туди ногами. Так. Воно педалі спереду. А ви не покажете мені спочатку, на що нажимати? Ви залізете, ми вам покажемо. Так, все, я знаю, що робити. О, дивіться, я розберуся. О, все, ух ти! І що, вони лежать? Ні, сидять. Ой, муха. Так, що робити далі? Ще спинку. Ага. Так, а вентилятор можна зразу включити? Ну що, давайте, на що нажати, щоб він завівся? Включили масу. Далі. На щитку приборів, он, кришечка є. Не дотягнетесь, так, до неї? Дотягнуся. Да, оця? Так, да, відкривайте. Як? Просто від себе. Так. І всі тумлера, які там є, крім верхнього, мають дивитися на вас. Це вже є. Так. Вони всі дивляться на мене вже. Так. Все, а верхній туди? Верхній має бути в нейтральному положенні. Дивіться, щоб машина була на нейтральному положенні. Так. Щоб стояв горний тормоз, це педаль тормоза вижата вниз на защолку. Є топливний кран, он зі стрілочкою він. Так, що робить? Крутимо, щоб стрілочка була вниз. Нажимати на неї? Так, нажимайте, дрижіть. Боюсь. Ще тримати? О! Прокрутили, ви все відпускайте. Все? Відпускайте поки що. Тепер ставте ручний газ. Ручний газ куди? Нажимайте на нього і вперед подавайте. Так. Все, запустили машину. Щеплення. Перша передача. Передача. Випускаємо щеплення і даємо газу і їдемо. А в руль де? Ричаги. Правий ричаг повертаємо направо, лівий ричаг повертаємо наліво. В смислі? Я до них не дотягуюсь. Ага. Більше газу. Я їду, да? Я їду? Ой! Я кудись повернула, блін! Блін, я їду по дорозі, люди! Все, я їду! Я їду і по дорозі! Попереду Москва! Блін, я дуло бачу в танку!
А дайте мені стрельнуть! Я вже бачу кабінет Путіна, дайте стрельнуть! Дивитесь профіл, от у вас тут є пульт управління, ми його називаємо Чебурашка. Так. Він крутиться вправо, вліво. Це мої ціль, так? Так, да, дивіться і наводьтесь на ціль. Вау! Да! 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 Я його підбила! Він горить, да? Він горить! Він горить! Подивіться, він горить! Давайте ще одним вистрілом заряджайте. Туди ж? Да. Добити. То одиничка такі. А ну давай! 1170. Ву-ху-ху-ху-ху-ху-ху! Димить, димить, він хорошо. Та, звісно, димить же! Підбила? Да. Да. Ура! Попараду Москва! Поїхали! Залишилося 10 хвилин до кінця часу. Так, ну що, хлопці, на якій все в нас стадії? На фіналі, подивіться. Конечно. Боже! Боже, яка краса! О! Вишечки, горить. Хлопці, горить. Горить то по краям. Горить, палає, техніка ворожа. Знаєм цю пісню? Рідна Україна переможе, рад горить, палає, зніка ворожа, русні корабель, діди, гей, гей! Круто! Дякую! Вообще, боже, люди, буде красиво, будете дивитися по телеку. Ні, по телеку це не буде йти, це буде йти в мене на каналі, але там теж хорошо. І я не знаю, чи наші команди готові, чи ні, але 3, 2, 1, стоп! Ну що, як ви справилися? Ви пробували свої страви? Повар не пробує свої страви. А ви? Теж не пробували? А я дуже хочу їсти, я вже голодна. Будь ласка, накорміть мене прямо зараз. Це військовий пекельний бонус. Ух ти! Там є сало? Ділиться. Ви знаєте, що українська жінка не може бути без сала? Ох! Віталій з'їв. Він саме більше пробував. Бануш просто розкішний. Давайте поаплодуємо. Так. Гречка, для настоящих чоловіків. А мені можна? Ну, ви знаєте, бо, по-перше, я в формі. По-друге, багато людей кажуть, що я жінка з яйцями. Тому я можу запросто це куштувати. Поїхали. Фантастично, абсолютно, мариноване, приготовлене. Але, дорогенькі мої, якими б я зараз епітетами не розписувала вашу страву, голосувати буду не я. Голосувати будуть наші прекрасні бійці. Оплески. Та ви хочете куштувати? Так! Угу, тоді поїхали, давайте накормимо всю роту. Угу! А я вже бачу, що мене пишуть. О, а це й не давав нікому в школі списати.
Я хочу вам сказати, що обидві страви були фантастичні. Я навіть не знаю, як би я вибирала. Я б розірвалася. Один прийшов лист, в якому я думала, що це зізнання в коханні мені. Бо дуже було написано красиво «Дуже кохаю». Я думала Олю Полякову «Банош». Але гречка до душі моєї. Так, ну що, дорогенькі мої, я вже знаю, хто виграв. Три голоса проголосували за те, що обидві страви були прекрасні. Але більшість була віддана. Як же мені так сформулювати, щоб підійти до цього, знаєте, так як оце музика така, щоб була. Буде музика? Така музика, музика. І я повинна така наганяти, що було проголосовано 10 голосів за одну страву і 16 за іншу. Чого ви не кричите? Та давай вже, скільки можна! 16 голосів було віддано за гречку з ребрами! Але в будь-якому випадку переміг смак, бо це польова кухня. І ми готуємо в польових умовах, на польових кухнях з нашими прекрасними, сильними, мужніми, красивими, розумними, працьовитими військовими. І я хочу сказати вам всім і нашим глядачам, і ті, хто куштували, велике дякую! Дякую! А також дякую компанії Spice Land, постачальнику найкращих спецій і спонсору в смаку польової кухні. І наша подорож продовжується. До зустрічі в наступних випусках. А зараз пісня! Ідіть у мене ближче! Пацани, нікуди не тікайте! Танцюємо! Зі мною стійте! Дорогенькі мої військові, я хочу сказати вам велике дякую за цей прекрасний вечір, день, за те, що були зі мною, за те, що дали мені можливість вас розрадити. Оу, я королева наша сьогодні точно, красу не трачу, я більше не заплачу. Ти тепер свободний, ти куди завгодно. Прощай, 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 я королева наша сьогодні буду. Це означає точно тебе забуду. Ти тепер свободний, більше ти не модний. Що? Давай!